Повідомляють друзі і про вибухи у Бахчисараї. Очевидці пишуть, що два прильоти на відео, які публікують у мережі, видно стовпи диму на цих кадрах над місцем інциденту. Утім, самопроголошена влада прильоти заперечує. Між тим заявляє, що Україна розпочала психологічну атаку, запускаючи дрони. Нині над півостровом патрулює бойовий гвинтокрил. Пропагандисти кажуть, що у Криму багато ворожих ДРГ.